Вітаю, друзі! Чи не здається вам, що за останні 2 тижні ми спостерігаємо, скажімо, неймовірну кількість трешу і хаосу, якого не було навіть за останні місяці? В 2 тижні змогли всунути таку кількість, скажімо так, резонансних подій, що сьогодні країну дійсно, скажімо так, штормить і доволі помітно. Давайте поговоримо про це, бо все почалося 7 липня. Зранку 7 липня стало відомо, що рішенням Печерського суду заборонено видавати інформацію, інформувати українців про власність, яка є у брата очільника ДБР Сухачова, там майже 150 об'єктів. Як тільки заборонили, зразу всі полізли цікавитись, а що ж там дійсно такого. До речі, класичний ефект Барбари Стрейзанд. Але не вірю, що це збіг обставин, і ті, хто заборонив, не розумів, що буде. Цікаво, хто порадив. Далі. Також зранку стало відомо, що на мене наклали санкції. Більше того, на мене наклали санкції, але не пояснили за що, і наклали порушенням Конституції, тому що на громадян України неможливо накладати санкції. Це пряме порушення Конституції, але хотіли, щоб це обговорювали, бо зняли одночасно санкції з Пукіша, якого сам Офіс Президента називав поплічником Медведчука, а санкції на нього наклали 2 травня, одночасно з Богданом, для того, щоб Богдана прив'язати до нього, а зараз зняли. Цікава історія, так? І от для відволікання уваги наклали санкції на мене, щоб говорили у мене. Далі, в той же день відбуваються обшуки у власника Вирія. Але тут цікаво, бо одночасно з цим треба згадати, що він є співвласником видання «Бабель», яке зробило вибухове розслідування про скелю і пов'язало весь треш, який там відбувається, і загибель, не бойові загибелі, великі бойові загибелі з головкомом Сирським. Є деякі моменти, але не про те, що він пов'язаний, а те, що сталося це тільки зараз, бо про все це було відомо і раніше, і про скелю говорили багато людей, але тільки зараз. Після цього обшуки в Вирії, на наступний день обшуки у українській бронетехніці, і при тому доволі брутальні. Потім, нагадаю, вибухи в Вишневому, потім відбувається якийсь повний треш, і тоді хакери ламають Телеграм Собчак, і Україна дізнається про те, що є переписка Собчак з Єрмаком від березня 22-го року. Уявляєте, коли Україна тільки відбивається від росіян, тільки починається звільнення Київщини, а Єрмак з Собчак, з похресницею Путіна, дуже дружньо обговорює, називає її там розумною, каже, що вона може щось придумати, що в них багато спільних знайомих, скаже, що йому на трудніші роботи. Він каже, нормальна мода, вся в Мілані, поїдь туди, відпочий. І от цікаво, тільки з нею він спілкується, бо зламали Телеграм саме Собчак. Цікаво, чи зламають Телеграм Патрушева і знайдуть там теж переписку з кимось, хто літав в Оман, наприклад. Не знаю. Але запитань багато. Одночасно з цим відбувається замах на Вадима Єрмолаєва в Монако, і це перетворюється відверто на репутаційну катастрофу для України в Європі. Просто у нас про це не дуже розуміють, що відбувається, а в Франції це просто вибухова історія, яка і сьогодні не стихає. Бо після вибуху, де постраждала його дружина і дитина, під Києвом знаходять закопане тіло жінки, яку підозрювали у виконанні замовлення. А взяли на себе відповідальність за вбивство її і сказали, що це вони, співробітник ГУРМО і співробітник СБУ. Скажімо так, враховуючи, що французи зразу сказали, що до цього має відношення українські спецслужби, тут дуже страшна ситуація. І для дискредитації України теж. І це будуть розкручувати, просто багато хто не розуміє. Окрім того, тоді ж повідомили ще одну підозру в корупції в справі Мідас, це колишньому директору з безпеки Енергоатому Тенору.
І до того зняли, нагадаю, ще 7-го, тож 7-го, я сказав, що червня, коли зняли з Чернишова електронний браслет. А в кінці тижня, в п'ятницю, Тищенко внес 10 мільйонів, дуже таких сумнівних. І тут це тільки початок. Далі починається все інше. Нове розслідування ще по Скелі, скандал. Далі вбивство двох братів, до яких з'ясувалося причетний комбриг 155-ї бригади, який має відношення до Скеля, значить до Сирського. А такі ж там комбат, військові розстріляли просто двох хлопців. Це страшна ситуація, трагедія, просто страшна трагедія. І злочин, я все розумію, але щоб ви розуміли, як все відбувається, бо забагато всього. Після цього починається в неділю, в п'ятницю, нагадаю, все там відбувається, в неділю вивалюється інформація про те, що заміна уряду, я про це не писав, і, до речі, ще всі заміни не були, бо там хочуть ще не тільки уряд міняти, а деяких послів прибирати, змінити хотіли голову РНБО і голову Офісу президента. Залишиться, до речі, поки без зміни тільки голова Офісу президента, але там ще раз нас доганяє історія з вбивством Єрмолаєва і дуже активно це пушать. І це велика проблема для України, величезна проблема. Потім історія з Федоровим, зняття Федорова, не перепадання його, протести, картонки, бардак з відставками, тому що там Клименко, історія окрема, його ставлять на РНБО. І отут найцікавіше. Одночасно з цим починаються заяви військових про те, що вони йдуть в відставку, складають свої повноваження. Багато хто починає писати, та ну його, цей цирк, що відбувається, бо забагато трешу. Дуже забагато. І отут я можу сказати, що мені здається, що цей пазл 100% кимось складається. І мені здається, що не в Україні архітектор цього пазлу. Поясню. Так, Зеленський несе відповідальність за все, що відбувається. Так, Зеленський зробив все це. Це не спорт. Але хто підсунув йому ці ідеї? Хто підкинув йому ці історії, які в його рівень, повірте, не настільки високий, щоб він все це так спланував, щоб запустити такий суцільний хаос. Мені тут відчувається раніше історії Владислава Суркова, який дуже активно втручався в внутрішню політику України, грав якраз от такими інтригами і проводив такі технічні ІПСО і спецоперації просто на рівні України. Дуже страшна людина, але відчувається щось такого ж рівня. І от все, що складається, запускає майже ідеальний шторм. Шторм, який може зруйнувати саму Україну. Я не перебільшую, я хочу вас попередити. Це пряма загроза. Мене важко назвати симпатиком Зеленського, але я розумію, що він зараз маріонетка в чихось руках, бо забагато трешу навіть для 2 тижнів. Те, що він підписує все, що завгодно, не розуміючи, я розумію це добре. Те, що він не розуміється на більше, ніж одному кроці, теж. Те, що їм легко маніпулювати, так, але відповідальність на ньому. І от бачучи все це загалом, і те, що відбувається, я впевнений, що це ще не останні частини пазлу, він буде додаватися, а трешу буде більше. І мені здається, що ті люди, які запускають оцей сценарій загальний, бо українці, коли виходять на протест, вони спровоковані несправедливістю, але хтось прорахував її. А те, що Зеленський примітив не міг це зробити, 100%. Доволі примітивна особа. Але ж треба розуміти, що якщо так буде розгойдувати далі, лодку може розірвати вщент. Я не перебільшую зараз. Бо я бачу через всі ці ситуації неймовірне обурення військовими, є внутрішнє протистояння вже в військовому середовищі. Я побоююсь, що ще почнуть працювати, як в 17-му році, або в 16-му почали. Більшовики, пам'ятаєте, бери шинель, іди додому, бо зараз вже бачу, хтось пише, та я не хочу, з цим цирком возитися, цьому серіалу треба закінчувати. Я що, буду воювати за це шоу і за цей серіал? На жаль, ці наративи заходять, і треба зрозуміти, що вони мають підґрунтя.
Але це дуже маніпулятивна технологія. І те, що я бачу зараз, я сподіваюся, що розумні люди, ну, я один це побачив, бо я поговорив з деякими людьми, вони погоджуються. Але кажуть, що протидіяти цьому поки не можуть, бо на самому верху не розуміють всю ситуацію. І якщо не зрозуміють, мені здається, що далі нас чекає ще більше проблем. Бо само по собі це не розмокшиться. А протидіяти цьому треба. Але, на жаль, протидії я не бачу. Бо ті, хто керують країною, недостатнього рівня і не розуміють наслідків. Сподіваюсь, що я дав вам інформацію для роздумів, для аналізу. Висновки ви зробіть самостійно. Погоджуєтесь зі мною, не погоджуєтесь. І чи не здається вам, що цей хаос, який останні 2 тижні триває, штучно запущений кимось, хто хоче це реалізувати в Україні для дестабілізації? Бо все до цього йде. Дякую, що подивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки. Слідкуйте уважно далі, поширюйте відео, бо я буду за цим дуже уважно слідкувати і інформувати вас. Як і коли я вам казав, що буде повномасштабне вторгнення, і ті, хто чули мене, потім писали «дякую, бо ми врятували наші родини». А ті, хто слухали інших, хто казав «розбирайте свої тривожні валізи», з Бучі більше нічого не напишуть. На жаль, це правда. А ще не забувайте підтримувати ЗСУ, бо це єдина сила, яка запорукує того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде наше майбутнє. України не буде. Тому гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ. Донатимо на ЗСУ, приєднують ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.